Кохання, щастя, може і добро, а може, я не знаю, що сказати. Про це словами тяжко описати. Та генія відкрила я вірші і зрозуміла глибину душі того, хто у віршах умів кохати, бо ж Кобзарем великим його звати, а він умів любити і чекати, страждати тихо і щиро співчувати отій нещасній жінці молодій. Про це в своїх безсмертних творах зміг сказати. О наш Кобзарю, генію, ми нині вчимося в тебе справедливо жити, любити всіх, кохати лиш одного і вірним будь до смерті Україні. Навчились в тебе, молоді герої, стать на майдані з вірою і любов'ю. І кулями прошиті сміло помирали, їх сотнею небесною назвали. Їм лиш кохати, будувати, творити, їм молодим ще було жити і жити. Та ненаситний злобний кат віддав наказ, і снайпера гвинтівка відізвалась враз і обірвала молоде життя. Та знаємо, герої не вмирають, їх ангели небесні покохають. А ми клянемося сотні тій небесній, не зрадить неньки бути завжди чесним і полюбить найперше Україну, якщо потрібно в боротьбі загинуть.